Лисиця та яструб. Шотландська народна казка. Переклад Любові Кос. Сів якось яструб на березі річки і задрімав на теплому від сонця камені. Підбігла до яструба хитра лисиця і вхопила його своїми гострими зубами. «Ой, не їж мене!» – заблагав її яструб. «Відпусти мене на волю, а я за те знесу тобі яйце завбільшки із твою голову». «Ох, і пощастило ж мені, – подумала лисиця, – такого птаха впіймати! Справжнісінький скарб!» Розтулила вона зуби і випустила яструба. А яструб сів на гілці дерева і почав дражнити дурну лисицю. «Не знесу я тобі яйця завбільшки із твою голову», – сказав він. «Не знесу через те, що не можу, зате дам тобі три поради. Ось вони. Перша порада – ніколи не вір абикому. Друга порада – не засмучуйся через дрібниці. І третя порада». Тут яструб подивився на голодну лисицю і помовчав. «Третя порада така – що впіймала, те тримай міцно».